Портрет Геннадія Корбана сьогодні з'явився у Верховній Раді. Тему затримання лідера УКРОПу народні депутати обговорювали в кулуарах. На порядку денному були питання про виплати допомоги волонтерам та добровольцям. Про день у парламенті далі Григорій Пирлік. Зранку перед Верховною Радою збираються пікетники. Тут ті, хто протестує проти політичних репресій, а такими протестувальники вважають справи проти свободівця Юрія Сиротюка, радикала Ігоря Мосійчука та укропівця Геннадія Корбана. А також мітингарі, які вимагають знизити комунальні тарифи. Тему затримання Геннадія Корбана депутати обговорюють у кулуарах. Ті справи, по яким його притягують, вони річної давності. Чому рік назад ці справи не розкручувалися? Коли він був, до речі, заступником голови Дніпропетровської ОДА. Тобто тоді були певні, очевидно, домовленості між групою Коломойського і владою, і це питання не чіпалося. Ми є свідками битви тиранозаврів, які деколи бігають за своїм власним хвостом, при цьому руйнуючи довіру до інституції держави. Мова не йдеться про особистість пана Корбана, мова йдеться про знищення особливо небезпечного злочинного групування, і він був дуже важливим функціонером. Щодо розколу країни, політичних репресій, диктатури тощо, рівень середньодержавної підтримки партії УКРОП, він знаходиться десь на рівні статистичної похибки. У сесійній залі нардепи від радикальної партії та ВО «Батьківщина» вимагають розглянути закони щодо перегляду комунальних тарифів та зменшення ренти на газ. Спікер оголошує півторигодинну перерву, щоб зібрати лідерів фракцій на нараду. Якщо і ці питання не будуть винесені на розгляд, бо ми підготували законопроекти, вони вже давно лежать, а буду розглядатись просто питання якісь чиновниками натиканих в порядок денний, ми не будемо голосувати. Дійшли згоди про те, що я зараз дам доручення комітетам прискорити цю роботу і буквально провести засідання з 2 до 4 години по всім цим трьом блокам питань. Це мова йде про, ще раз наголошую, рента на газ, і там суміжний є закон один по тарифам. Після наради депутати ухвалюють законопроект, який передбачає одноразову матеріальну допомогу пораненим волонтерам та добровольцям. А також приймають поправки, за якими роботодавців, що не зберегли пільги для військових, штрафуватимуть на суму до 1700 гривень. Григорій Пирлік, Володимир Вістяка та Олексій Трушин. Новини на Першому.